Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв». Це програма «Точка зору депутата». Ми запросили до студії голову Миколаївської обласної ради Вікторію Вікторівну Москаленко. І є привід. 7 грудня депутатський корпус Миколаївської обласної ради зібрався на засідання 9-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради. Власне, для регіону було прийнято декілька важливих рішень, і про це протягом наступних півгодини залишайтеся з нами. Доброго вечора, Вікторія Вікторівна. Доброго вечора. 7 грудня відбулось засідання 9-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради. Власне, було прийнято декілька важливих для нашого регіону, для комунальних підприємств рішень. Пропоную розпочати із того, що відбувається сьогодні на обласному комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго», адже саме заради цього підприємства, заради цього колективу і було зібрано, скликано 9-ту позачергову сесію Миколаївської обласної ради. Перед тим, як перейдемо до робочих питань, я хотіла б привітати жителів Миколаївщини і всіх, кого стосуються ті свята, які пройшли в нашій країні, в Миколаївщині. По-перше, це свята волонтерів, по-друге, це свято Збройних сил України. Це дуже важливі свята саме зараз, тому що два останні роки якраз ті люди, які мають відношення і до волонтерського руху, і до Збройних сил України, борються за незалежність України, скажімо так, за новітню історію України, коли на сході України є агресія іншої держави. Тому я б хотіла привітати цих людей, побажати їм терпіння, сили і Божої допомоги. Також хотіла сказати, що вчора відбулося свято місцевого самоврядування. Це теж важливе свято, тому що якраз в рамках реформи децентралізації ми багато кажемо про те, що місцеве самоврядування набуває більше значення для громад. І вчора були привітання від всього корпусу депутатського на адресу сільських, селищних голів, на адресу депутатів районних рад, на адресу депутатів сільських рад, тому що кожен з них своєю діяльністю, своїм голосом при прийнятті того чи іншого рішення впливає на розвиток тих чи інших громад. Тому цих людей я теж вітаю. Теж бажаю їм сил терпіння, тому що в наші часи, в часи реформ, в часи перетворення і в часи, скажімо так, я все ж таки вважаю, що початку розквіту України дуже важливо мати свою ідею, мати свою позицію і ще бути один до одного толерантним, незважаючи на політичні якісь інтереси. Що стосується ОКП «Миколаївоблтеплоенерго», дійсно ця сесія була позачергова, вона була скликана мною в зв'язку з трьома важливими питаннями. Перше – це внесення змін до перспективного плану, про це я скажу пізніше. А дійсно, ми отримали аудиторський звіт від фінансової інспекції, який, до речі, був замовлений саме відповідно до рішення обласної ради «Миколаївоблтеплоенерго». Депутатський корпус і багато ініціативних депутатів звернули увагу завдяки трудовому колективу, їх ініціативності з червня місяця, що відбувалося на підприємстві. І так зрозуміло, що останні два роки там незрозуміло і з кадровою політикою, і взагалі зі стратегією роботи і розвитку цього підприємства. Але майже кожна сесія, яка в нас відбувалася на протязі цього року, була присвячена питанню «Миколаївоблтеплоенерго». Тому що спочатку це була заборгованість по заробітній платі, потім це менеджмент, керівництво, яке не відповідало, скажімо так, своїм обов'язкам і своїм тим, скажімо так, завданням, які вони повинні виконувати. І ви знаєте, що відбулося на комісії, яка була перед сесією, то була вручена підозра виконуючому обов'язки керівника «Миколаївоблтеплоенерго». Хоча дійсно це людей не заспокоїло, і ця підозра вона ніяким чином не наведе лад в цьому підприємстві. Що ж сьогодні запропоновано? По-перше,
На президії Миколаївської обласної ради було прийнято рішення звернутися до мера міста. Хоча це звернення було ще раніше, був запрошений мер міста Олександр Федорович Сінкевич. Він дійсно був на нашій президії, за це йому велика дяка. Але більш того, хочу сказати, що все ж таки спільними зусиллями і тим, що ми привернули увагу до того, що підприємство на грані кризи, на грані, можна сказати, банкрутства, сьогодні, наскільки мені відомо, прийнято рішення всіх фракцій Миколаївської міської ради про те, що виділити кошти 4 мільйона гривень на те, щоб Миколаївводоканал розрахувався з боргами. Лист був направлений меру міста про те, що, по суті, якщо проаналізувати, то 6 мільйонів гривень підприємства міста Миколаєва винні обласному підприємству. Це велика сума, і вона таким чином, яким була б, скажімо так, складовою частиною для того, щоб вийти з кризи. Звісно, що людям це не так цікаво, тому що людям необхідна заробітна плата. Ми їздили з групою депутатів з кожної фракції на зустріч трудового колективу, і ми пообіцяли, і я впевнена в тому, що ця обіцянка буде виконана, що заробітна плата до кінця року буде погашена. Сьогодні можна казати про те, що чого вчора не були виділені кошти, чому сьогодні не виділені кошти, але у нас є рішення обласної ради, де чітко зазначення до кінця 2016 року. Тобто це поетапний процес. Так, це поетапний процес. І тим більше я, можна сказати, вивчила досконально цю ситуацію, тому що казати про те, щоб виділити кошти з обласного бюджету на погашення заборгованості, так, це можна робити. Але, на жаль, сьогодні рахунки підприємства заарештовані відповідно до виконавчого листа, і борг якраз не на користь людей, а борг на користь ПАТ «Миколаївгаз». Я і депутатський корпус, і та група депутатів, яка підтримувала позицію, щоб поступово виходити з кризи, наполягають на тому, що спочатку необхідно погасити цей борг, розблокувати рахунки, і потім ми будемо розуміти, що ці кошти йдуть на заробітну плату. І тому якраз ця сума 4 мільйони, яка буде з міського бюджету направлена на погашення заборгованості, вона може піти частково на погашення боргу перед Миколаївгазом. Ситуація складна, по-перше, тим, що нема керівництва належного. По-друге, як ми знаємо, законодавче врегулювання з НАК «Нафтогазом», з контролюючими органами. Але в той же час ми приймали рішення ще в червні, ми зверталися до Кабінету міністрів, щоб внесли зміни щодо відсотку розщеплення газу. Тому роботу, яка може здійснюватися на рівні області, ми робимо. І вчора люди зібралися на мирну акцію для того, щоб привернути на себе увагу. Я хочу сказати і завірити, що на Новий рік люди отримують ту заборгованість по заробітній платі, яка сталася, я розумію, що не з їх вини, не з вини їх. Але, розумієте, для того, щоб направляти кошти з обласного бюджету, необхідно, щоб це було цільове використання. Вікторія Вікторівна, з фінансами зрозуміло. Депутати цікавились і ставили таке запитання, що є необхідність сьогодні запровадження ефективного менеджменту. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко також завірив, що буде вирішено кадрове питання найближчим часом, іде пошук відповідної кандидатури. Як швидко буде призначено керівника? У вас були певні розмови з головою адміністрації? Вчора на сесії була запропонована, скажімо так, форма, яким же чином призначити керівника. Ми знаємо, є положення, яке регулює призначення керівників на комунальні заклади. Це може внести кандидатуру голова Миколаївської ОДА і профільна комісія. Є пропозиція створити робочу групу з представників і трудового колективу, і міста, я поясню, чому міста, представників корпусу міської ради і представників депутатського корпусу обласної ради, для того, щоб
обрати декілька кандидатів і внести їх на розгляд сесії. Тому що не просто так сьогодні знайти ефективного менеджера, і та людина, яка фахова, вона розуміє, що їй треба надати шляхи виходу з кризи. А це непросто. І не просто буде без фінансової допомоги підприємству як з боку міста, так і з боку обласного бюджету. Тому дійсно сьогодні трудовий колектив казав за підтримку колишнього керівника Березницького, але ми були на зустрічі з колективом, і сам Березницький виступив і сказав, що ви знаєте, сьогодні необхідно дійсно діалог мати із головою обласної адміністрації, із трудовим колективом, який йому довіряє, але йому треба розуміти стан справ на сьогоднішній день. Тому що те, що показав аудит, це дійсно, скажімо так, жахливий Ну, стан. взагалі патова Патова ситуація. ситуація, да. Тому він, скажімо так, попередньо надав згоду, що тому що колектив його просить, але я не можу сказати, що він сказав Стовідсотково стовідсотково готовий. готовий, так. І це було на зустрічі з трудовим колективом. Всі це бачили, і це було по суті перед всіма і депутатами. Тому ця людина, якщо вона розуміє, і вона дійсно є фахова, вона розуміє, що їй необхідна підтримка з боку влади і міської, і обласної. Ще одна така І я хочу цікава. додати, що завтра ж ми вже будемо проводити консультації, щоб терміново зібрати цю робочу групу, яку запропонував губернатор. І декілька кандидатів, я думаю, що самі прийдуть. І хто знає, може хтось колишніх працівників, які були скорочені, може хтось з тих, хто знає сферу теплозабезпечення і на цій сфері знається, прийдуть і запропонують, скажуть, що ми готові сьогодні. Але ми розуміємо рівень відповідальності. Це вже стало, власне, матеріалом для журналістів електронних, друкованих засобів масової інформації. Вчора під час сесії голова Миколаївської обласної державної адміністрації відкрито запропонував депутатському корпусу передати обласне комунальне підприємство до комунальної власності міста Миколаєва. Тому що, власне, 90% котелень і житлового фонду опалює саме обласне комунальне підприємство. З одного боку, і по суті, це правильна пропозиція, і це правильне рішення. І депутатський корпус міської ради, я знаю, неодноразово висловлював цю позицію ще раніше. І у нас була створена і робоча група. І 23 вересня ми прийняли рішення щодо того, щоб Миколаївська обласна державна адміністрація розпочала роботу по передачі. Тобто ще не було очільника губернатора, але тоді ми вже самі цю пропозицію робоча група винесла. І є формулювання, було в пресі позиція, що ми надали вже згоду. Ні, я хочу завірити всіх журналістів, які дещо не знають нюансів і вже стали всі юридично обізнаними. Я хочу сказати, що це не так. У нас чітко зазначено, що розпочати роботу по передачі. І вчорашнє подання від адміністрації, це було результатом того, що дійсно є сьогодні можливість передати місту. І вчора було прийнято рішення надати згоду на передачу. Але я знаю, сама була учасником такого процесу, коли працюючи головою Вітовської адміністрації на той час Жовтневою, у нас було прийнято рішення депутатським корпусом Жовтневої райради про передачу тоді ще Жовтневого будинку культури, який знаходився в Корабельному районі, у власність міста. Місто прийняло протягом 6 місяців думала, чи приймати його, тому це рішення, по суті, показало, що депутати обласної ради сьогодні прийняли Готові. готові передати, і якихось там інсинуацій щодо того, що ми хочемо якимось чином тримати жителів міста Миколаєва в якійсь залежності від області, нема. Тобто ми показали, що ми готові передати в руки міста обласного значення. І для того, щоб надавати належні послуги по теплопостачанню саме мешканцям міста.
Ми знаємо про місто Очаків, але сьогодні, я знаю, є вже домовленість із містом, з мером міста Очакова. Він готовий взяти ці котельні, які знаходяться на території міста Очакова, до себе в комунальну власність. Тобто по місту Очаков зрозуміло все. Тому я думаю, що таким чином це буде справедливе рішення. Я не знаю історію, чому взагалі це було в комунальній власності області спочатку, я не вивчала, але це є справедливе рішення, тому що 19 районів області потребують нашої уваги не менше, ніж місто обласного значення. Тому тут дійсно це буде і баланс між жителями Миколаєва і жителями області. Під час президії, під час постійних депутатських комісій обласної ради, депутати цікавилися ще такою подробицею, що обласна рада є гарантом виконання кредиту Банку реконструкції і розвитку. Місто Миколаїв, депутатський корпус Миколаївської міської ради буде готовий прийняти ось це комунальне підприємство з таким обтяженням? Я хочу сказати, що юридичне рішення про надання згоди на позаплатну передачу з комунальної власності області комунальну міську власність – це перший пункт. Другий пункт – організувати комісію по передачі з тими правами і обов'язками, які сьогодні може прийняти на себе місто. Все буде проходити відповідно до чинного законодавства. І направлений лист до Міністерства фінансів, чи може бути замінена сторона в договорі субкредитування. По суті, якщо буде, як ви сказали, ефективний менеджмент, то цей договір кредитування, він буде тільки на користь і місту, і області, і самому підприємству, тому що ми кажемо про те, що ці кошти направлені саме на модернізацію теплопостачальних мереж. Яким чином вони використовувалися раніше, я думаю, що правоохоронні органи нам ще дадуть відповідь на це. Але якщо ознайомитися цим договором, то заміна сторони, по суті, якщо виконувати його умови належно, вона впливає тільки на те, що це добре для міста. Я не бачу в цьому проблеми. 7 грудня депутатський корпус Миколаївської обласної ради під час урочистої святкової сесії в День місцевого самоврядування в своє професійне свято прийняв історичне рішення. Вчора рішенням депутатського корпусу підтримано внесення змін до перспективного плану. Мова йде про децентралізацію, продовження децентралізації. Як це вплине на реалізацію цієї реформи в Миколаївській області? Як ви вважаєте? Ви знаєте, я рада, що підтримали депутати цю внесення змін до перспективного плану, хоча була і критика щодо цього плану, і у мене особиста є позиція щодо цього плану, тому що я фахово звикла підходити до питань, а не просто політично. Я буду сподіватися, що те рішення, яке, по суті, чекали громади, які йдуть сьогодні на вибори, і я хочу сказати, звернутися до тих голів сільських, селищних рад, які чекали цього рішення, що воно прийнято обласною радою, що обласна рада і корпус дослухався до бажань тих, хто хоче об'єднатися. Але я переконана в тому, що ми повинні все ж таки укрупняти громади для того, щоб вони були спроможні. Це внесення змін до перспективного плану повинно бути погоджено Міністерством регіонального розвитку України і Кабінетом міністрів. І я вважаю, що перший все ж таки план, який був проголосований, він є фінансово забезпечений і він є обґрунтований. Тому що сьогодні ми пішли на те, щоб дати шанс тим, хто об'єднався, не за перспективним планом. Так, після вчорашнього рішення вони вже є по перспективному плану, але були дебати і до сьогоднішнього дня є думки у багатьох різні. Тому що, наприклад, якщо брати Миколаївський район, ви знаєте, да, цю проблему, сьогодні там 4 громади. І одна з них так і не отримала дозволу. Так, одна з них не отримала дозволу на вибори, Рацадівська. Крім того, по плану там було 3 громади. Одне село взагалі у нас не залишається поки що просто в статусі села. Тому є проблемні питання, і я думаю, що... Але я завжди готова до конструктиву, і думаю, що
без політики будь-якої, без будь-якого популізму, якщо буде необхідність і буде бажання, а воно повинно бути у тих, хто не доєднався, приєднатися до громад, буде зразу же автоматично вноситися зміни до плану. Тому що, що головне в цьому? Головне все ж таки фінансова спроможність. А фінансова спроможність можлива, коли ті підприємства, які є бюджетоутворюючими на території тієї чи іншої громади, будуть фінансувати всю громаду. А у нас так сталося, на жаль, що деякі села залишилися з бюджетоутворюючим підприємством на території свого села, а деякі громади, які сьогодні йдуть на вибори, які ризикнули, вони просто залишаються без грошей. Тому ми даємо їм зелене світло, щоб держава дала субвенцію їм, щоб вона їх підтримала, а потім дала поштовх тим селам, які не доєдналися. Можна говорити так, що це свого роду політичний аванс наперед. Ну, в принципі, так, можна і так сказати, і я з вами то згодна. І хочу сказати, що вибори, по суті, через в деяких громадах 11 грудня, в деяких громадах 18 грудня. Хочу сказати, щоб виборці робили вибір і робили вибір на користь молодих, на користь нових лідерів громад, тому що, ви знаєте, я стикнулася з тією проблемою, коли голови сільських рад сьогодні, наприклад, була у мене з Нової Одеси делегація, ви бачили, да? І люди приходять, прості люди, коли голова сільради, я не буду казати якою, думаю, що виборці самі розберуться з ними, 20 років знаходяться на чолі сільської ради, але змін ніяких. Тому я хочу сказати... І вносять деструктив, власне. Деструктив. Я хочу сказати виборцям, що робіть все ж таки вибір за по серцю і робіть ставку на молодих, на нових, тому що ми теж молоді прийшли до влади. Я думаю, що погано ще нічого не зробили. Добре будемо робити, тому хочу сказати, що вчора було прийнято ще одне рішення, яке теж десь було спірне в суспільстві, але я це рішення пережила в душі, тому що ви знаєте, що вчора було прийнято рішення про комплексну програму підтримки добровольців. І я дякую депутатському корпусу, що підтримали цю ініціативу. А добровольці – це ті хлопці, які пішли воювати самі. Вони не пішли в Збройні Сили України, з якихось причин ми не знаємо, наприклад. Вони пішли добровольцями і сьогодні стоять на передовій. На жаль, Верховна Рада України, теж я не вивчала причини, тому що, чесно, немає часу аналізувати аналітику, не прийняла до цього часу рішення про те, щоб їм надати офіційний статус на державному рівні. Але соціальна програма підтримки таких хлопців діє в багатьох областях, створюється комісія, і дійсно це повинна бути об'єктивна оцінка надана, що вони дійсно там стоять на передовій. Є механізм, який ще буде розроблений і затверджений обласною радою, але ми зробили перший крок для того, щоб підтримати добровольців. А цей крок був зроблений особисто і мною в тому числі, тому що я знайома з родиною, на жаль, загиблого добровольця, там, де жінка і діти не мають ніякої допомоги. І, на жаль... Вони постійно потребують підтримки держави. Так, вони підтримки хоча б місцевої влади. А коли їх питають, а ваш чоловік де був, жінка не може відповісти. Ну, вона знає, що він захищав нас в зоні АТО, але документів ніяких нема, тому що та людина взяла зброю і пішла сама. Добровольчий батальйон. І я хочу сказати, що сьогодні ніхто не каже про фінансування добровольчих батальйонів, тому що пішли такі спекуляції. Це просто підтримка тих людей, які були там, але це буде ще відповідно до комісії. Також хочу зазначити, що ми проголосували за, звернулися до обласної адміністрації, щоб підтримати і учасників бойових дій, яких залишилось у нас не так багато Другої світової війни, і збільшити їм виплати
Тому що зараз вони отримують 4 тисячі гривень з обласного бюджету, щоб були зміни по 17-му року бюджету і також підтримати і учасників бойових дій тих часів. Одне запитання ще стосовно децентралізації. Є такий позитивний досвід, Баштанський район, там об'єдналася громада, один район, одна громада за формулою такою. От як ви вважаєте, стосовно Новоодеського району, сьогодні там ситуація надскладна, вони не об'єднуються, взагалі немає жодної громади, яка б йшла на вибори. Для них це буде ось таким прикладом? Може це слугувати Баштанський район для Новоодеського так, району? Так, я хотіла подякувати і громаді Баштанського району, і керівництву Баштанського району, і голові районної ради, і меру міста, тому що, ви знаєте, у них своя історія, свої політичні амбіції, але вони молодці, вони пішли на вибори, і сьогодні вони показали, що ми можемо йти на вибори. Проблемні питання сьогодні є місто Южноукраїнськ і якраз місто Нова Одеса і Новоодеський район. Чому? Тому що люди до мене приходять майже кожного дня з цих двох наших територій Миколаївської області. Нова Одеса, на жаль, голова адміністрації не підтримав, хоча у нього є всі важелі, і я зрозуміла, що люди хочуть об'єднання, тому що люди хочуть, щоб пішли на вибори ті голови сільрад, які по 20 років, вибачте, сидять на місці і нічого не роблять. Тобто можемо говорити про те, що голова адміністрації в Новоодеському районі не виконує сьогодні реформу, яка запропонована президентом? Так, представник президента в районі, по суті, гальмує проведення реформи. Тому що коли мені кажуть, що люди проти, а сьогодні приїхала делегація, якої, ну, вона може більше бути люди, тому що люди кажуть, ми не хочемо створювати вам якісь акції, пікети, тому що є повага до влади, є якась витримка у людей, тому що наші люди, вибачте, вже стільки натерпілися, і вони чекають до останнього, що ж влада їм запропонує. І коли я сьогодні почула від вчителів, від простих людей, що вони за децентралізацію, я була здивована, тому що завжди нам кажуть і голови сільських рад, і очільники районів, що саме народ проти. Але народ приїхав і каже, ми за те, щоб були якісь реформи, які зроблять новий поштовх, які зроблять новий, знаєте, як виток в цих відносинах, тому що по-іншому чекати 5 років інших виборів люди не хочуть. І сьогодні багато, 19 громад ризикнули і йдуть на вибори. І я дякую тим головам адміністрації, які провели цю реформу у себе, які все ж таки поїздили по людям і провели інформаційну роботу. Хоча я знаю, що багато сільських голів зразу не погоджувалося, але це те, що відбулося, сьогодні відбуваються вибори. Нарікання, які пролунали від представників громади Новоодещини, чи стане це необхідністю для того, щоб там було проведено перевірку? Буде туди виїжджати депутатська група? І чи буде туди, чи ви вже спілкувалися з головою адміністрації або заступником стосовно цієї ситуації, що на Новоодещині склалася? Ви знаєте, люди приїжджали і до голови адміністрації вже неодноразово. І до мене вже третій раз приїжджають. І вирішено, що на наступного тижня, після завтра до нас приїжджає Комітет Верховної Ради з питань бюджету, наступного тижня ми сплануємо зустріч з громадою Нової Одеси. Не з очільниками і не з керівництвом, а саме з громадою, щоб послухати людей. Тому що, знаєте, ті скарги, які поступають, з жодного району таких скарг не було. Я просто хочу об'єктивно підійти до ситуації і зустрітися з активом сіл, селищ, з активом району, з активом міста. І я знаю, повністю підтримка і голови адміністрації, що якщо люди скаржаться, треба приїхати до людей, побачити, подивитися їм в очі і не боятися зустрічі. Тому я тільки за те, щоб виїхати туди і з'ясувати, в чому там, тому що люди скаржаться на такі речі, які елементарні. Нема води, вода подається по 2 години на день. Ну це не 21 вік, вибачте, такого не може бути в нормальних селах, тим більше там, де є нормальні бюджети. Ми про це знаємо. Чому проблема? Дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Ось тема Новоодещини стане матеріалом для, я так вважаю, розслідування нашого телеканалу. Ми повернемось до цієї теми наступного разу в ефірі знову таки з головою Миколаївської обласної ради. Всього найкращого, дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.